І сьогодні міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба має відвідати Китай на запрошення міністра закордонних справ КНР Ван Ї. Про це повідомили в телеграмі МЗС України 22 липня. Візит триватиме до 25 липня. У міністерстві зазначили, що сторони обміняються думками щодо актуального стану та перспектив розвитку двосторонніх відносин. А головною темою обговорень стане пошук шляхів припинення російської агресії та можливої ролі Китаю у досягненні сталого і справедливого миру. Детальніше про очікування візиту Кулеби до Пекіна далі говоримо із президентом громадської організації «Ліберально-демократична ліга України», головним координатором Українського центру вільного Гонконгу, який був створений у 2014 році з метою висвітлення політичних процесів в Китаї. Артур Харитонов доєднується до нашого ефіру. Вітаю вас. Вітаю. Доброго дня. Ну, і то щось в 17-му році в Гонконг центр, а не 14-му, але так. Дякую. В 17-му. Так, дякую. Ми дякуємо за це виправлення. Обов'язково собі врахуємо наступного разу, коли будемо оголошувати про це. Пане Артуре, у мене таке питання. Скажіть, будь ласка, хто буде переконувати і кого своїм планом миру? Китай, Україну чи Україна, Китай? Беззаперечно, що українські дипломати спробують пояснити КНР враз, певно, кільканадцятий, що у нас є власна візія того, як має розвиватися курс дипломатії, та, але більш вірогідно це те, що сама комуністична партія Китаю буде нав'язувати Україні своє бачення, свої візії, ну, за якими, звісно, що проховується те, що вони проговорили з РФ. Те, що вони узгодили з РФ. Або самі китайці це створили. Тому я, в принципі, не так сильно розраховував на якийсь конструктив від цього візиту. Радше б сподівався, що це може призвести до появи КНР на другому саміті миру. Ну, тому що очевидно, що коли там з'являється КНР, там з'являється залежно від неї країна Росія. Держсекретар США Ентоні Блінкен та міністр оборони Ллойд Остін цього тижня також вирушать до Азії, щоб запевнити союзників і партнерів у підтримці з боку США. Про це заявив 22 липня помічник держсекретаря Деніел Крітінбрінк, пише Reuters. От мене, власне, цікавить питання стосовно того, чому саме зараз, що це відбувається за така активність, враховуючи те, що до цього часу, з початку повномасштабної війни, в принципі, Україну Китай не запрошував. Зараз бачимо і цей візит України, і також представників Америки. Які відбуваються процеси, які, можливо, зараз не зовсім висвітлені у медіа? Ну, вони дуже широкі. Просто варто розуміти, що історія з Україною – це історія з Україною. І те, як КНР до нас ставиться, очевидно. Вони не визнають нашої державності, не підтримують наш народ. І, власне, вони підтримують РФ згідно з тими заявами, які є на рівні Сі Цзіньпіна і Путіна. Що стосується американської політики в регіоні Індо-Пацифіки, очевидно, що вона є вкрай величезною, вкрай серйозною, і візити високопоставлених представників до держав, яким загрожує РФ і КНР в регіоні, вони постійні. Власне, ну, нинішній візит Ллойда Остіна, Ентоні Блінкіна, він стосується і стратегічних питань щодо розширення стримування КНР, і стосується політичного аспекту. Ми бачимо, що відбувається в Сполучених Штатах, і треба пояснити та однодумцям, що Америка стабільна в глибині себе, і все, зрештою, буде нормально. Ну, от. Але що з ключового ми маємо розуміти? Нині безпека Євроатлантики є такою, що зливається з безпекою Індо-Пацифіки. Якщо раніше те саме НАТО ґрунтувалося на принципі євроцентризму і не хотіло від цього відходити, то тепер цього нема, бо всі розуміють, що КНР є загрозою для всіх держав-учасниць НАТО, вони діють на території Європи. КНР визнана ключовим фактором російської війни в Україні згідно з Вашингтонською декларацією НАТО. І рівночасно демократичні однодумці та з регіону Індо-Пацифіки, вони починають напряму впливати на підтримку європейських союзників. Ну, це включає дуже багато різних аспектів, і практичних, і політичних. Ну, наприклад, там Японія планує укладати безпековий пакт з Європейським Союзом, що буде стосуватися поставок зброї, або НАТО сертифікує південно-корейську авіацію, або європейські стейкхолдери починають з'являтися ширше в індопацифічному регіоні. Скажи, будь ласка, чого нам взагалі очікувати від такого візиту? Він буде мати якесь практичне рішення, чи це поки що тільки проглядання позицій один одного?
Я не думаю, що буде щось геть нове. Тобто це, безумовно, що дипломатичний крок за певним задумом, який має уряд України. Інше питання, що найважливіші ті позиції, які будуть корелюватися з позиціями наших ключових демократичних однодумців. А чи залежить щось від того, які саме меседжі і як ми будемо комунікувати? Чи все ж таки позиція Китаю більш прагматична і вона не зміниться в залежності від того, наскільки пан Кулеба постарається донести позицію України? Позиція КНР антидемократична в своїй природі. Тобто КНР виступає ідеологічною союзницею Росії. Вони підтримують те, що робить Росія. Вони надають їй всебічну технологічну, економічну, фінансову, політичну підтримку. Для чого? Для того, щоб підривати заснований на правилах міжнародний порядок. І російська війна в Україні є частиною процесу такого підриву. Тому, незалежно від того, що буде озвучуватися КНР, КНР свої позиції не змінить. Тому що, ну, скільки вже говорилися з Зіньпіном, і не тільки представники України, та, а, власне, країни, з якими Пекін готовий говорити. Як ви гадаєте, чи може зараз Китай поставити певний ультиматум Києву і сказати, що дивіться, ми будемо підтримувати Росію, ми її зараз ще не підтримуємо військово, але ми готові дати там зброю, танки і все, що необхідно, якщо ви не погодитесь на такі-такі умови? Я б сказав, що це ймовірно. Це ж китайці, власне, з тієї інформації, яку ми побачили в медіа з приводу турнелі Хуея до Європи цієї весни, ну, там вже ледь не прямим текстом щось подібне говорилося, що там, як вони сказали Брюсселю, що Європа має прокинутися, подихати кавою і прийняти та все найгірше для України. Ну, це так, перефразовуючи, хоча про каву вони так і говорили. То, власне, звісно, ситуація, вона складна, але ж, ну, знову ж таки, це питання до, ну, цієї творчості дипломатичної, яке проявляє, власне, українське МЗС. Ну, подивимось, чи воно принесе якийсь результат. Питання ж тут, кажу, глобальніше, що стримати КНР і вплинути на КНР Україна може винятково у партнерстві і згідно з спільними позиціями демократичних альянсів. А от, до речі, цікаве також питання. Плани Трампа стосовно швидкого зупинення чи, можливо, заморозки війни в Україні, чи часом не збігаються вони із цим планом Китаю припинення війни? В цьому плані не може бути якраз збіг Америки і Китаю? Ну, ми знато мало знаємо про позиції Дональда Трампа для того, щоб говорити, наскільки вони корелюються з позиціями КНР. Але природа цих позицій, безперечно, різна. Тому що, ну, мета КНР ж це зовнішня експансія разом з Росією, разом з Іраном. Сама КНР претендує на території кільканадцяти держав і чинить там агресію. Вони з росіянами проводять спільні навчання, топлять моделі та американського підводного човна в Китайському морі та загрожуючи Філіппінам і Тайваню. Путін погрожує тим самим Філіппінами і планує брати участь у війні з Тайвань, згідно зі свідченнями національної розвідки США. Китайці вже з'явилися в Білорусі, та тільки закінчили своє навчання. 500 кілометрів від Києва, там кільканадцять кілометрів від кордону НАТО. От що вони роблять? Вони зливають свої автократичні системи для того, щоб чинити ще дужчу експансію. Ну, тобто виглядає так, що Китаю, в принципі, вигідна війна в Україні, оскільки Росія продовжує збільшувати свою залежність від неї. Власне, це я цитую президента Фінляндії Олександра Стуба, який вважає, що якраз залежність Росії від Китаю зросла настільки, що Пекін міг би при бажанні припинити війну в Україні одним дзвінком. А власне, це він сказав 3 липня в інтерв'ю Блумберзу в Хельсінкі. На вашу думку, власне, дійсно Китай зацікавлений у тому, щоб зупинити війну в Україні, чи все ж таки ні? КНР, звісно, була зацікавлена в тому, щоб війна продовжилась. Інше питання, що війна стає обтяжливою для КНР в багатьох аспектах. І дедалі сильніші накладаються обмеження, санкції, стримування. Тобто це все діє, і тому ми бачимо, що вони метушаться певним чином. Та, ну, наприклад, запрошення от Україні надали та, для цього візиту. Але якщо дивитися глобальніше, ну, звісно, що Китай, він буде намагатися просувати власні візії завершення війни, і тут, ну, тут просто дуже багато різної патетики можна говорити, не хочу на цьому спекулювати. Давайте подивимось, чим закінчиться цей візит, але я тут радше дивився більше на другий саміт миру, який буде, та, і думаю, звідти стане зрозуміліше, куди ми рухаємося загалом.
Пане Артуре, дякую вам, що доєдналися. Дякую. Так, будемо стежити за тим, як відбувся цей візит і які він матиме результати, та чи мати він взагалі якісь результати для України. Артур Харитонов, президент громадської організації Ліберально-демократична ліга України, головний координатор Українського центру вільного Гонконгу. З ними говорили про сьогоднішній візит міністра закордонних справ України Дмитра Кулеба до Пекіну.